На 50-й день після Великодня відзначають свято Зіслання Святого Духа або ж Трійцю. І ми вшановуємо в сьогоднішній день появу того Святого Духа і його діяння у житті церкви. Церква наповнюється Святим Духом, вона живе ним. Святі тайни вислуховуються через Святого Духа. Через Святого Духа наповнюється тіло і кров, перетворюючи спочатку хліб у тіло Господнє, а вино у кров Господню. І через Святого Духа повнота Божої присутності перебуває між нами. Велика кількість прихожан Мукачівського храму Зіслання Святого Духа прийшли на ранкову службу. Сьогодні урочистість подвійна. Відзначили Трійцю та храмове свято. Всі ми знаємо, що зіславши Святого Духа на апостолів, Ісус Христос дав можливість всім людям, які вірять в Ісуса Христа, прийняти Святого Духа у своє серце. Дуже хороше свято для всіх християнин, які прийшли сьогодні до свята церкви, які вірують в церкву. Всі раді тому свято, всі його чекаємо. Храмове свято у нас. До церкви прийшли, помолилися Богу. Як всі свята в колі своєї сім'ї. Особливо якось ми не святкуємо. За біблійними оповідями, саме дні Святої П'ятдесятниці Святий Дух зійшов на христових учнів та помазує апостолів та проповідників христового благовістя.